Доброго здоров'я. В ефірі великі перемовини, і я ведучий Олег Радик на Першому Західному. Ми сьогодні поговоримо про ситуацію, яка склалася в двох містах Львівської області, саме про загрозу опалювального сезону в цих населених пунктах. Сюжет, будь ласка. Кілька міст області залишилися без гарячого водопостачання. Під загрозою зриву і опалювальний сезон. Ситуація, яка склалася з гарячим водопостачанням в місті Новояворівську, вона почалася в перших числах серпня місяця. Все це зв'язано з кримінальними розслідуваннями, які ведуться проти енергії міста Новояворівськ і енергії «Новий розділ». Теплопостачання і гаряче водопостачання здійснює одне підприємство – «Енергія Новояворівськ». Це десь, напевно, 90% населення міста Новояворівська користується їхніми послугами. І ми поставили, і ми стали заручниками десь якихось чиїсь розборок, чиїсь конфліктних ситуацій. Тож, як бачимо, потужності комунальників не задіяні. Місцева ТЕЦ завмерла. Міський голова не приховує розпачу від безсилості у даній ситуації. Іншого у мене не було варіанту, як звертатися до національного агентства, якому передано майно енергії Новояворівськ, що воно буде далі і як воно буде. І після закінчення вже всіх апеляційних оскаржень, я взнав, що 23 серпня оголошено конкурс на управителя тим майном. Конкурс тривав до 12 вересня. Я, кажуть, з тривогою спостерігав за тим, чи подаються документи на конкурс, чи не подаються, бо однозначно було сказано, ми отримали листа, в якому сказано, що НАК «Нафтогаз» з енергії Новояворівськ угоди укладати на поставки газу не може по тій причині, що енергія Новояворівськ не може управляти своїм же майном. Зі слів самоврядців, нашим журналістам стало відомо, що переможцем конкурсу стало підприємство «Гарант Енерго». Тож, на що очікувати? Крига з кресла чи опалювальний сезон розпочнеться невчасно? Отож, наші гості. Андрій Малешко, Новий Розділ. Мер, дуже дякуємо, що ви знайшли час такий непростий. Василь Моравель, місто Новояворівськ. Дуже приємно. Андрій Гнатович, директор «Енергія Новояворівськ». Ви, я так розумію, є представником структури, яка має приносити... Нести людям тепло. Представники АРМИ – це державна компанія, яка управляє структурами, які знаходяться арештовані і так далі. Це чому так сталося, чому вони арештовані – це тема іншої передачі. Ми поговоримо, що робити. У мене така тема. Почнемо, мабуть, все-таки, я не знаю, навіть, з кого почати з вас. Хто далі їхав? Ви далі їхали. Розкажіть ситуацію, в якій зараз є. Ну, ситуація надзвичайно складна, тому що не повідомив. Коли має початися сезон по плану? Це коли 3 дні підряд середньодобова температура нижче 8 десь градусів. Десь в жовтні ми це маємо? Це десь 10-15 плюс-мінус, 10-15 жовтня, будемо говорити. Але ситуація складна з серпня місяця, бо не попередивши ні міську владу, ні нікого, було припинено подачу газу на теплоцентраль, і мешканці... виявилася один на один з проблемою – відсутність гарячої води в місті. Якраз напередодні діти мали йти в школу, відкривалися вже садики, повноцінно наповнювалися. І це викликало деяку соціальну напругу в населеному пункті. Я розумію оці всі ситуації, що відбуваються, але десь на рівні держави це повинно бути на контролі, і цього не повинно було статися. Тобто є проблема з постачанням газу в теплоцентраль. Зараз більшість працівників нашої теплоцентралі знаходяться в відпустці за власний рахунок. Це вдарило і по наповненню бюджету. Ми не зможемо бюджетними коштами виконати деякі соціальні обіцянки перед населенням. Але я розумію те, що вкрай важко буде відновити людей, котрі зараз, в нас не секрет, що в нас ще у крузі тобто, ці спеціалісти можуть банально виїжджають за кордон. І не так просто, це не простий слесар, це не простий токар і так далі. Це реально спеціалісти, котельщики, які повинні займатися цією справою. Я думаю, що держава повинна прислухатися і як в найближчий термін відновити послугу для населення. А вже решта всі справи, що там відбуваються, це нехай виясняє там відповідні органи. Тобто, хай суди йдуть,
Безперечно. Справи хай рухаються, виясняють, хто правий, хто винуватий, але має бути одна, тепло в будинках має бути. Я думаю, у нас позиція з Василем Івановичем одна і однозначна. Міста, які мають, в мене, наприклад, 30 тисяч населення, мають отримати своєчасну послугу, незалежно ні від чого. Це державний обов'язок і нас, як мерів, також обов'язок це забезпечити. Пане Василь, пане Андрій, ви спілкувалися з цією фірмою «Арма», ну не фірмою, я так назвав, хоча так подібно, з цією компанією державною «Арма», яка є, ну, назвав її опікуном, так? Бо вона не є управителем, вона є опікуном. Ви з ними якогось консенсу пробували досягти? Ну, 2 серпня, коли відбувалося засідання НКРЕ, якраз мені вдалося тоді поспілкуватися з представниками АРМИ, які були також запрошені на той момент, коли повинна була бути затверджена програма, інвестиційна програма по енергії Новояворівськ. Якраз. І ця інвестиційна програма перед тим, 25 липня, не могла бути затверджена, бо надійшов лист до НКРЕ про те, що майно перебуває під арештом і воно передане в формально, згідно рішення, передане Національному агентству з управління активами, але фактично воно ж не було передане. А от 2 серпня, вже коли на засіданні НКРЕ розглядалось питання конкретно, то тоді ми вже і взнали представників АРМИ, з ними поспілкувалися. І в якійсь мірі навіть отримали контакт, що можна з ними спілкуватися. Я інакше, якщо був би тоді на засіданні НКРЕ не був, то практично був би повністю в невіданні, хто прийшов, хто, що, де, хто, як і хто в який спосіб. Забезпечити ваших мешканців міст. І де в який спосіб. Просто дуже дивним є те, що на рівні держави нема тої комунікації. Бо все-таки таке місто, як Новояр, 31 тисяча мешканців, Новий Розділ, 30 тисяч мешканців, вони повинні були би бути поставлені до відома, хоча б за рахунок того, які рішення прийняті, які рішення судові прийняті, які рішення інші прийняті. Ми практично можемо отримати інформацію тільки ту, що отримують всі. Десь телебачення, десь інтернету, десь один одному хтось щось та переказав. Пане Василю, ми пробували по-різному зв'язатися з АРМою. Люди відсилають до прес-служби. Прес-служба не піднімає трубку. Ми будемо ще пробувати в обласній адміністрації, де їх викликають на розмову, будемо якось шукати, тому що це, ну, скажімо так, і в ваших, і наших інтересах, тому що 30 тисяч – це не жарти, та навіть тисяча людей – це не жарти. Я вам можу з цього приводу і більше сказати. Як тільки ми взнали, що припинено газопостачання на наше місто і відсутня подача гарячої води, мною зразу було підготовлено звернення від імені депутатів, бо в нас напередодні сесії це відбулося. Депутати всі одностайно підтримали це звернення, звернутися до прем'єр-міністра, до голови обласної адміністрації і до голови обласної ради з приводу того, щоб якнайшвидше допомогти вжити заходів, якнайшвидше відновити дану послугу. Після того в нас були і звернення народного депутата Батенка в АРМУ щодо з приводу цієї ситуації. Також я скористався ще, ну, використовуємо кожен момент. Скористався моментом, що в нас 11 вересня вів прийом народний депутат Купрій. Ми також там зробили йому запит з цього приводу. І, то ви далі пробуєте стукати всі двері, де можете? Ну, десь порядка на 2-3 скайп-нарадах, що відбувається з головою обласної адміністрації. Я це питання завжди озвучую. І також на колегіях, якщо ми є тут в обласній адміністрації. Сьогодні також зранку ми це питання піднімали з головою Новояворівської РДА. А ви мали таке щастя спілкуватися з кимось з АРМИ, як ваш колега? На жаль, такого щастя в мене не було, але я Василю, спілкуючись з Василем Івановичем, взяв в телефон нашого управителя, бо він мав один раз контакт з ним. Ми намагалися зв'язатися в п'ятницю, як були в НКРЄ в Києві з ним, щоб зустрітися, щоб дещо вияснити. Ви мали адресу десь? Ні, ми мали тільки телефон, адреси не мали. І надзвичайно дивним є те, що в тих підприємствах є частка і комунального майна, і нас, як, ну, виходить тоді, що комунальне майно, як є, то ми є співвласниками від імені громади, і нас зовсім ніхто до відома не ставить, що робиться. Тобто ви не змогли в Києві зв'язатися? Не змогли. А як ви дзвонили, вам що відповіли? Ми вийшли з НКРЄ, Василь Іванович набирав, там нічого, гудки і відповіді не було. Я сьогодні пробував також сконтактувати з АРМою, але на мій телефонний дзвінок мені також ніхто не відповів.
Хоча попередньо було так, можливо, мені ще відтелефонують через якийсь час, можливо, як, бо я також не можу стверджувати, що хтось повинен на тому телефоні підняти мені зараз в той момент, коли я телефоную. Але були варіанти, коли мені Ви ж не телефонуєте спитатися, яка година чи... Звичайно. Пане Андрій, ви як директор ТЕЦ, які дії вашої компанії зараз робляться для того, щоб врятувати ситуацію? Перш за все, ми консолідуємо наші сили. Тобто Хоча б ви не ховаєтеся від мене. Абсолютно. Ми спілкуємося, в нас є спільні проблеми. Хочу донести інформацію до телеглядачів і до усіх присутніх. Ви зрозумієте одне. Я приступив до своїх обов'язків з квітня місяця. Рівно з того часу, буквально з перших днів травня, чинився непосильний тиск для того, щоб зупинити теплоенергоцентралі. Зрозумійте, надзвичайно незручне питання для сильних світу цього, чому у Києві немає гарячої води, чому у Харкові немає гарячої води, а в Новояворівському, в Новому Роздолі такі послуги так, надаються. Таку політику бачите? Це для початку. Тобто тиск проводився з самого початку моєї каденції. Відповідно до обставин, вони не мали жодних інструментів для того, щоб впливати в якимись такими правовими кроками. Про суди, про які всі говорять, є єдине рішення суду. Тобто після того, як розпочалися кримінальні справи, слідчий НАБУ, старший детектив, наклав арешт на майновий комплекс, щоб його не відчужити. Тобто, але теплоенергоцентраль – це не молоток, це не автомобіль. Тобто це є велика потужна структура, яка… Скільки у вас людей працює? На енергії Новояворівськ – 270 людей. На Роздолі трішки більше, тому що там ще є водоканал. Тобто я до чого веду? Майновий комплекс розкиданий по території більше 52 гектар. Вони якось це умудряються провести як єдиний майновий комплекс. Відчужувати його, різати, здавати, ніхто і так не планував. Теплоенергоцентраль повинна була працювати. Для мене, як для правника, залишається таємницею момент. Кримінальні справи розпочаті по епізодах 13-15 року стосовно фізичних осіб. Відповідно, арештовується майно юридичної особи. Як таке може відбуватися? Припустимо, вони це провели під тиском, під якимсь соусом. Гаразд. Після цього даний майновий комплекс, який є арештований, Національне антикорупційне бюро України передає такій структурі, як АРМА. З усіх присутніх я найбільше спілкувався з АРМА. Я їздив до них, в нас були закриті зустрічі. Я спілкувався з керівником 4-го відділу, я спілкувався з Віталієм Різником. Я говорив: друзі, теплоенергоцентралі – це не є магазини, це не є ларки, це не є торгові центри, якими ви управляли раніше. Тобто, коли ви комусь зі своїх передаєте в управління, воно собі працює. Це є масштаб, це є стратегічні підприємства, від якого залежить добробут людей. Це є соціальні питання. Гаряча вода – це тільки початок. Попереду – опалювальний сезон. Вони запевнили, що буде проведений прозорий конкурс, відповідно до якого, на підставі якого будуть відібрані переможці чи переможець, у нашому варіанті компанія, яка не має права управляти в принципі. Чому немає права? Поясніть. А в них немає кведів на право управління якимись юридичними особами. Тобто, кведи, по суті, я правильно розумію, кведи – це є певні… Це право займатися якимось видом діяльності, яке зареєструється в ДФС. Дана компанія, якій надали оце право управляти двома теплоенергоцентральними в великих містах Львівської області, по своїй суті є проєктантами. Це тобто, хто? Як її назвіть? Гарант. ПП Гарант Енерго М. ПП Гарант Енерго М. Тобто це взагалі не гравці енергетичного ринку України. Це є проєктанти. Вони вміють малювати на папері лінії і заводити квадратики в трикутнички. Майновий, статутний капітал цієї компанії, я вже це наголошував неодноразово, становить 240 тисяч гривень. Оборотка річна – 100 мільйонів. Для того, щоб забезпечити одну теплоенергоцентраль газом на місяць, необхідна оця сума. Вони хочуть управляти двома компаніями, не маючи на це ні права, ні дозволів,
Ні свідоцтв. Право вони мають, їм надали конкурс. Але конкурс надав, визнав їх переможцем. Але серед вимог на учасника питання... Були ті самі кведи, так? Повинні були бути, там були чіткі умови, наявність ліцензій, дозволів, сертифікатів, наявність спеціалістів, наявність прозорої репутації, тобто перелік документів сягав близько 1200 сторінок. Хлопці подали їх. Ви будете це оскаржувати їхню перемогу в суді? Перший тиждень я старався. Це має робити громади, я старався вийти з ними. Юридичний колапс. Перший тиждень я старався вийти з ними на зв'язок. Особисто я їздив до них в Київ. Це до них до кого? До оцього гаранту, до цього переможця. А це київська теж? Так, це київська компанія, вона має місце реєстрації, це інформація про них доступна в засобах масової інформації і так само в вільних ресурсах, таке як Google, ну тому подібних речей. Я прибув на місце, закриті двері, закриті вікна, ніхто на зв'язок не виходить. Після цього я повторно стараюся зв'язатися з армією. Армії взагалі заборонили зі мною розмовляти. Навіть прес-центр їхній не виходить на контакт. Ну, він тобто, з нами не виходить. Вони просто уникають якоїсь такої конструктивної бесіди. Я задати хочу їм пряме запитання. На підставі яких вимог, шановне товариство, ви вибрали переможцем компанію, яка своїм статутним капіталом не може закрити навіть 4 годин забезпечення теплоенергоцентрали і газу. На підставі яких рішень чи вказівок ви вибрали переможцями компанію, яка не має досвіду, яка не має документів, свідоцтв, яка не має взагалі ніякого права на управління стратегічними підприємствами, від якого залежить здоров'я, добробут, безпека двох міст у Львівській області. Ви в Києві, ви далеко, але відповідальність дотягнеться до вас. Дію. Я надіюсь, нас почують. От такий момент. Я бачу десь, що ви все-таки надієтеся, що в Києві, у Львові хтось з чиновників високого рангу прозріє, вас почує, ну тому і ці є заяви, звернення. Та, напевно, що і ця передача ради того, десь ми її хочемо зробити, щоб, ну, щоб люди мали тепло і воду. Скажіть, якщо цього не буде, є якісь інші юридичні можливості? Ну, люди в відпустках, ви не можете запустити, ви не можете їх заставити вийти на роботу. В принципі, це не ваше майно, це не комунальне майно. Воно ніби є під арештом, під управлінням, під опікунством АРМИ. Переданий конкурс. Конкурс, якщо навіть подати в суд, це може тривати місяцями і роками. Ну, ви знаєте, тобто вирішувати ситуацію треба вже. У нас є 2 тижні максимум. Я хочу внести маленьку ремарочку. Майнові комплекси передані в управління АРМИ. Але сама АРМА визнає те, що право власності неоспориме. Корпоративні права АРМІ не передані. Тобто, з своєї точки зору я бачу наступні кроки, які б сама АРМА повинна була б вчинити для того, щоб нівелювати свої проколи, свої штанги. Вони направили свого часу якісь фантомні листи на «Нафтогаз», на ДП «Енергоринок». Це дуже важливий момент, і пане мере мене підтримають. На НКРКП, тобто на наших стратегічних партнерів. Відповідно, ці структури витримали певну паузу для того, щоб розібратися у ситуації. НКРКП розібралось найшвидше. НКРКП в цю п'ятницю затвердило нам цю інвестиційну програму. Мене не нарадив мера НКРКП, розшифруйте. Національна комісія енергетичної революції. Ну, тому що, розумієте, люди різні. Комунальне підприємство, так. Ну, тобто це є та структура, яка регулює енергоринок України. Тобто вони розібралися, і якщо вони от тоді в кінці липня, на початку серпня відтермінували оце затвердження програми 2018 року, зараз вони це все затвердили. Тобто для себе вони зрозуміли і на юридичній площині побачили, що листи від АРМИ – це є, ну, не є юридично, ну, нормативно якийсь правовий документ. Тобто вони збаламутили всю Україну і не беруть на себе за це відповідальність, ховаючись від камер, ховаючись від конструктиву, ховаючись від діалогів. Я буду їх запрошувати на прямі мови на національних телеканалах. Тобто, ну, їх треба буде почути. Так, ще їх раз треба зрозуміти. Вибачте, втрутився.
Ви розумієте, нам, напевне, зараз вести аналіз того, наскільки професійно був проведений конкурс, визнані переможці, напевно, ми цього зробити не можемо. Я навіть не хочу цього не можемо тому зробити. Що це може тривати роками. І нас це не цікавить в кінцевому рахунку. Хтось взяв на себе відповідальність, визнавши переможцем таку-то фірму, яка повинна би управляти майном, кінцевим варіантом якого управління є надання нам послуг і збереження цього майна, яке є під арештом. Ми тут про ті речі я нічого не говоримо. Я вас на секунду перебію сюжет, будь ласка. Новояворівськ сьогодні нагадує Львів 90-х років. У кранах лишень холодна вода, а хочеш гарячу – підігрівай каструлі. Ми поцікавилися, як цю проблему вирішують на підприємствах та в закладах. Завітали до місцевої школи. Що стосується миття рук дітей, то мають руки в холодній воді, тому що нічого ми не можемо придумати, а в їдальні набирають великі каструлі і огрівають воду на плитах. Складно, важко, але мусять виходити з того, що є. Ми надіємося, що недовго це затягнеться цей процес і відновиться подача теплої води. А це вже спортивний об'єкт. База діючих та майбутніх чемпіонів. Тут тренуються олімпійці зимових видів спорту. Діти не мають можливості і помитися, і поплавати, тому що у нас є свій басейн, свій реабілітаційний центр. А дітей багато, більше 200 дітей. Приходиться виходити з такого положення, що ставити електробойлер, щоб діти могли хоча б прийняти душ. Звичайно, подібні труднощі гартують характер, однак і сприяють вірусним захворюванням. Поки діти та тренери не припиняють занять. Утім, чи надовго їм вистачить терпіння. Тобто нам треба виходити з цієї ситуації. Реально, юридично ми це можна роками там, це вже потім буде, можливо, ви і прийдеться подавати до суду, але хотілося б ту ситуацію, як ви бачите вихід? Все-таки достукатися до чиновників, ну це ж навіть, я так розумію, не синютка цей має важіль. Звичайно, абсолютно. Він просто може донести інформацію наверх до президента, що діється в наших містах, так? Ту інформацію, яку ми йому доносимо. Друге, я знаю, що сьогодні було анонсовано завтра селекторну нараду з віце-прем'єром Зубко, де буде обговорюватися підготовка міст до опалювального сезону. І я дуже хочу туди потрапити, щоб донести цю інформацію ще й йому, що діється. Я думаю, що повинно кимось бути прийнято вольове рішення про відкриття газу для ТЕЦ. А потім вже далі нехай розбираються, хто там винуватий. Андрію, що таке вольове рішення? Ви зараз, що ви хочете від «Нафтогазу»? Так, юридично, але на хлопський розум. У нас закінчилися основні договори на право поставки закупівлі газу. Зокрема, газу для населення. А це може заключати вже «Арма» чи це тільки ви можете? Це тільки «Нафтогаз» може заключити даний договір чи зі мною, чи з якоюсь другою компанією, якій буде надано право там розпоряджатися майновим комплексом чи частиною, яка там є в їхньому управлінні. Так? Ось «Нафтогазу» нічого не мішає заключити договір зі мною. Ми розпочнемо опалювальний сезон. Відповідно, після цього, якщо вони перепроведуть прозорий конкурс, залученням спеціалістів, залученням громадськості, і після цього доля людей, безпека людей не буде підпадати під якісь такі юридичні колапси. А як не перепроведуть? Я без газу не можу працювати. Скільки часу, Андрію, треба на… ви сьогодні ввечері підписуєте угоду з «Нафтогазом», і скільки часу до запуску підприємства? Тут така ситуація. Я зупинений 1 серпня. Тобто на даний момент я роблю все можливе для того, щоб підготуватися до опалювального сезону. Тобто я проводжу гідравлічні випробування тепломереж, я проводжу гідравлічні випробування ЦТП. Але є речі, які я можу проводити лише в режимі роботи. І як поведе себе централь після простою в тримісячний… Це саме я питаю, технічно, скільки часу вам треба? Три тижні. Тобто, якщо навіть ми сьогодні… Якщо все гаразд, це два тижні. Я правильно розумію? Тобто, якщо ми сьогодні, завтра підписуємо навіть цю угоду, тобто якусь… «Нафтогаз» дає газ, то технічно три тижні все одно опалювання не буде. Дивіться, тобто тут така ситуація. «Нафтогаз» дає газ, ми пускаємося, все гаразд. Система витримує, тобто, бо система робилася правильними, доглядалася правильними руками і
вона має певний ресурс, запас потужності, так? От, відповідно, тоді в якомусь такому і не розриваються труби, необхідно. Ну, тобто, але все одно, тобто воно може бути, технічно... воно може бути від тижня до місяця. Як поведе себе централь після простою, я не знаю. Ну, тобто, ця але централь ніколи зразу не стояла. Пускати теж не можете, бо звичайно, звичайно. Я буду проводити це відповідно до регламенту по підготовці до опалювального сезону. Це мається здійснювати з вашої сторони якісь проплати наперед. Як це відбувається? Звичайно, це залучення регулятора у, ну, тобто для візування ряду документів по підготовці до опалювального сезону. Тобто все, що я говорю, що сьогодні ми підпишемо угоду, це нереально. Це все таки сьогодні, і документально, і технічно має пройти хоча б тиждень, так? Якщо сьогодні ми підписуємо, я отримую право заведення лімітів. Тобто в найкоротші проміжки часу я стараюся запустити теплоенергоцентраль, зважаючи на її технічний стан після простою, в людей появляється вкрайні гаряча вода. Після проведення наступних кроків по регламенту по підготовці до опалювального сезону у розрізі 2-3 тижнів в людей може появитися тепло. Воно може появитися і в розрізі 2 тижнів. Тобто ми не будемо спати ночі, ми це будемо робити як зможемо. Але якщо повилітає матеріально-технічна база, необхідний певний час для того, щоб підготуватися. Пане голови міст, це може бути печально, тому що можуть бути заморозки. І 2 тижні люди вам пробачаться, все одно ви будете крайнім. Я навіть вже знаю, хто буде крайнім, вибачте, що я вам так. Ну, це буде. Тут немає нічого дивного, бо та... крайнього завжди шукають там, де можна шукати. Ну, я вже їх крайнього. Бачу, я двох бачу вже. Нас тільки, ви знаєте, нас тішить одне, що я, наприклад, наскільки знаючи роботи, які проводилися в місті Новояворівську, то я знаю, що по вулиці Шевченка тільки після завершення опалювального сезону проводилися ремонтні роботи по підготовці до наступного опалювального сезону. По вулиці, на перехресті вулиці Липи, вулиці Шевченка, там також проводилися роботи. Проводилися роботи по вулиці Мазепи, правда, не в повній мірі, але так як мені запевнили, що принаймні та заміна частини магістралі проведена і гідравлічне випробовування в холодному режимі, воно пройдено. Значить, є єдиний варіант, що тут енергія Новояруст не припинила своїх робіт по підготовці до опалювального сезону. Це нас тішить і обнадіює. І коли сьогодні стоїть питання, що укласти угоду на постачання газу, чи це буде управитель, чи це буде енергія Новояворівськ, нашим мешканцям, їм байдуже, кому нададуть оцю можливість підписати угоду. Їм потрібно, щоб вони отримали в себе продукт, який потрібний, гаряча вода і опалення вчасно. Я просто кажу, що тепер, напевне, навіть, як би там вже не складалася та ситуація, напевно, сокиру війни треба десь заховати дуже далеко, а піти на зустріч один одному, і ми того прагнемо, і місто прагне цього, я бачу, і енергія Новояр прагне, і потрібно було, щоб так само АРМА і може АРМА і прагне, але вона не виходить на зв'язок. І управитель, щоб разом спрацювали разом, задля людей, задля наших дітей, задля нашого майбутнього. Оце ж у нас на найбільше. Ви ж розумієте, що йдуть вибори і так далі, що може хтось скористатися. Ну і та й не то, що скористатися, люди вийдуть на вулиці, якщо під час морозів буде. Ну, це... ну так у нас же такі спроби були перекривати дорогу. Ну, дасте дурна мода в нас існує. Але я просто кажу, я також не буду стояти осторонь тих людей, піду разом з ними. Але коли проходить процедура і тобі розказують, що мусить пройти конкурс, і конкурс іде. То ми теж не можемо десь нехтувати тими законами, які на сьогоднішній день діють. Ми мусимо діяти в рамках закону. Але якщо не будуть виконуватися ті речі в рамках закону, то це може привести до надзвичайної ситуації, неконтрольованої ситуації. Ми пам'ятаємо, що було в Алчевську. Тобто це таке, я не буду... Це плачевні речі були, які... Коли тобто, не дай Боже, щось, це буде потім набагато більше грошей коштувати відновлення тої інфраструктури, що крім якогось збурення народу, це будуть ще й фінансові втрати. Ну так, і не маленькі. Як народ реагує, як мешканці? Надіються на вас? Кажуть, народ, ми вас вибрали, відповідайте. Народ, звісно, надіється, але також приходять, турбуються про те, чи буде
тепло в місті, вже може і разом з гарячою водою. Вони згідні, що там, можливо, і 15-го числа, але щоб це все було. Але ви ж навіть ніхто... не можете їм нічого дуже обіцяти. Тому що от для нас ніхто ні з уряду, ні з адміністрації, ніхто нам нічого не обіцяє і нічого не говорить. Вас там вибрали, ви відповідальні, ви вирішуєте. Що ми можемо вирішувати? Ми стукаємо всі двері, ходимо на всі ефіри, доносимо до всіх адміністрацій і на всіх можливих рівнях, що є, що є така проблема, але вона не вирішується. Люди десь думають, що це ми з Василем Івановичем винуваті в тій ситуації. Хочемо сказати, що це не так, тому що ми не можемо дати відмашку чи команду постачати газ, відкрити газовий кранік. Так ви не можете, бо газу ще немає. Більше дивним є те, Андрій Романович, що коли от перестали подачу гарячої води в Новому Роздолі, я спитав, в чому причина. Він каже, там не ув'язка, просто нам не завели лімітів, зараз ми це технічно владнаємо, ми пишемо листи, все зробиться. Коли я взнав, що кошти були авансом, порядка 6 мільйонів перераховані в НАК «Нафтогаз» за газ, і ці кошти повернули компанії назад, а кранік все-таки закрив. Я внесу маленьку, ну, таке пояснення. Після того, як нам припинили поставку газу, ми почали розбиратися, з яких обставин вони вчинили такі дії. Нами були скеровані листи, в кінцевому етапі ми їх писали регулярно, тобто, і отримали вже близько 4 відповідей на те, що, ну, тобто, на їх підставі чого ви не укладаєте з нами основного договору на поставку газу. Оце ці кошти, про які ви говорите, тобто, окрім «Нафтогазу», є комерційні компанії, які можуть постачати комерційний газ. Тобто, так як ми є генерації, відповідно, для генерації електроенергії ми закуповуємо оцей комерційний газ. Відповідно, але, знову ж таки, все зводиться до тих же самих лімітів і до права єдиним монополістом по питанню заключення газових договорів на території України – це є НАК «Нафтогаз України». Те, що є важливе, і те, що ми повинні розуміти, про сокиру війни, про яку говорив шанований мер, її бути в принципі не може. Тому що там, де стоїть питання соціальної безпеки, не може не бути жодних непорозумінь. Повинна бути повна консолідація. Кажете, що ви знаєте двох людей, яких зроблять винними. Я знаю третього, кого роблять винними зараз. Тобто в більшій мірі. Я старався донести цю всю інформацію листами до всіх гілок влади. Я звертався до тележурналістів. Я попереджав про умови проведення конкурсу. Я репетував у всі камери, у всі видання про те, що навіть якщо людині куплять диплом хірурга, то якщо його поставити до операційного столу, він просто заріже цього пацієнта. Ну що ще в нього буде куплений диплом? Але в нього немає ні права, ні досвіду здійснювати цю ситуацію. Без відміни, яка, мабуть, ну, хто може відмінити цей НАК «Нафтогаз»? Може. НАК «Нафтогаз» може підписати основний договір на право поставки заведення лімітів по газу. І ми підпадаємо під дію постанови Кабінету міністрів України, так як ми є генерації. І цього буде достатньо для того, щоб ми могли розпочати опалювальний сезон. Далі, знову ж таки, відповідно до обставин, які будуть розвиватися по розгляду там якихось кримінальних справ минулого, так, юридичної площини, послуги будуть надаватися якісно, як вони і надавалися. Повторюся, тиск на мене чинився з травня місяця. І по їхньому баченню, з моменту винесення оцієї ухвали Солом'янського суду про те, що майновий комплекс передається на управління АРМА, а це, по-моєму, червень чи липень місяць, я не пам'ятаю, я повинен був з їхніх слів повісити замок на двері, розпустити всіх людей і чекати приходу другого... Це ж не закриття підприємства, це тільки... Чекати приходу управителя, тобто чекати якогось але другого... Але управитель не прийшов? Але управитель не прийшов, на зв'язок не виходить. За той весь час люди би розбіглися. Пан мер Нового Роздолу розказує за те, що люди з їхніх міст, тобто з їхнього підприємства
розраховуються, йдуть працювати, виїжджають за кордон, а ми взагалі це прикордонна зона. Та шукай потім того спеціаліста, того енергетика або теплотурбінщика десь під Рославом або під Варшавою. Це є спеціалісти високої майстерності, високої кваліфікації, заміну яким необхідно готувати як мінімум півроку, а то й до цілого року. Відповідно, якщо люди розбігаються, дуже складно запустити це так, як необхідно. Яка остання відповідь від «Нафтогазу»? На якому зараз етапі от ваші ці ваше листування? На сьогоднішній день ми подали повний пакет документів. Ми спілкуємося з ними про те, що підпишіть договір, розбирайтеся далі там між собою, з армою, не з армою, з ким хочете. Дайте газ для того, щоб ми могли нормально функціонувати, як ми функціонували всю весну, всю літо. Ну, знайдемо, розберемося. Так, звичайно, що через те, що підприємство на простої фінансові, ну, присутні фінансові розриви, але ми собі раду дамо. Ми надавали ці послуги більше 10 років і надавали їх якісно. Ми надавали ці послуги навіть оцей час, коли нам викручували руки. Єдиний механізм, який вони знайшли на нас, це просто не подали газ в трубу. Без труби я не можу, без газу я нічого не можу зробити. Тобто я не можу собі дозволити якісь пошуки, альтернативи. Так, на сьогоднішній день я виробив, вони змусили мене виробити повністю ліцензії на право заведення газу собі самостійно. Так, вони мене до цього довели, я це вчинив. І я буду їхати в Європу і старатися підписати прямі контракти. Тобто, щоб не залежати від «Нафтогазу». Я це зробив, я це не говорив раніше, але це було вчинено мною. Ми отримали це право, ну, тобто, щоб мені і тут не обрізали крила. Все-таки, звичайно, я борюся. Закриту сокиру, але тебе, я борюся, ні, ну, знову ж таки, не з містом, не з громадянами. Ми єдине ціле. І армія сказав, що дане місто завжди буде отримувати якісні послуги. Тобто ви... На пряме питання, чи маю я право підписувати договори з «Нафтогазом», вони мені відповідають, так, маєте. Я кажу, навіщо ви відправляєте якісь фантомні листи про те, що воно передано вам в управління, і крім ви розпоряджаєтесь майновим комплексом. Хоч в своїх листах ви вказуєте, що... Як вибачається, це злий умисел чи невмісно? Моя особиста думка, суб'єктивна, що це є непрофесіоналізм, дилетантство. Вони не стикалися з такими об'єктами раніше, вони не мають досвіду управління такими об'єктами раніше. Насправді, досвідом управління такими об'єктами мають одиниці. І гравці ринку, учасники ринку на даний конкурс документи не подавали, тому що вони розуміють, яка це небезпека, який це динамічний стан по зміні нормативно-правової бази на ринку. Перед нами вільний ринок енергетики. Тобто чиняться дії, які... А ви як вважаєте? Ну, в принципі, що вам вважати? Ви зараз десь, крім нарад, крім знову стукання і через нашу передачу в двері, в вікна і по трубі, хоч газові, хоч якісь більше, ніяких поки що... Ну, на жаль, я вам скажу, пане мере, при цій ситуації ви безсилі. Ви найсильніші люди цих міст. Я при всій повазі. Ситуації. І я кажу, єдине, от моє спілкування минулого четверга, то якусь надію мені все-таки вселяло, бо я все-таки зателефонував до АРМИ, і мені було сказано, що компанія-управитель працює над укладанням газу з «Нафтогазом». Чекайте, вони до вас появляться. Я кажу, дайте мій номер телефону для того, щоб можна було контактувати, бо ми хочемо знати, коли вони будуть, хто буде і як нам, як кажуть, бути готовими до їхнього приїзду, щоб також контактувати. Я думаю, що вам вночі позвонили, сказали, все добре. Інших газ, варіантів немає. У мене телефон тільки виключений зараз під час передачі, так я не виключаю його. Ми постійно на зв'язку, постійно чекаємо контакту і чекаємо хороших новин. Тобто десь надіємося, що все-таки ще все владнається і з розумінням до цього поставляться. Є державні люди на вищому рівні в Києві, вони про цю ситуацію, я думаю, знають. І не можуть, ми просто не віримо з Василем Івановичем, що може таке бути, що наші міста поставлять такі умови, що ми не отримаємо тепла.
Я з вами, ну, не то, що це просто неймовірно. Ситуація в тій ситуації в Україні, що ми є. І ми вже це буде злочин. Це буде злочин. Тому що це буде злочин. Ну що ж, на цій оптимістичній, з дозволу сказати, хвилі ми закінчуємо. Надіюсь, нас почують. Надіюсь, якщо не нас почують, почують 60 тисяч народу. Бережіть себе, це буде добре. Є рішення Солом'янського суду міста Києва про те, що енергія Новояворівськ та енергоновий розділ передати в агентство розшуку активів, це є, скорочено називається АРМА, яка на сьогодні провела відповідний конкурс згідно чинного законодавства, який визначено порядок, провела конкурс на визначення управителя для цих двох підприємств. На сьогодні визначено підприємство, яке згідно цього конкурсу буде здійснювати управління активами цього підприємства, і зараз оформляються юридичні документи для того, щоб це підприємство мало можливість розпочати свою роботу з управління якраз цими двома підприємствами. На жаль, дійсно, люди з цих двох міст стали заручником цієї ситуації, і на сьогодні підготовка до опалювального сезону, самі заходи якраз залежать від того, як швидко це агентство спільно з новим управителем зможе зайти на ці підприємства і почати працювати. На сьогодні здійснюються ними певні юридичні дії в площині того, щоб мати ліцензію на право здійснювати послуги з постачання теплової енергії і відповідно здійснювати такі види господарської діяльності. І на сьогодні ми очікуємо, що ми звертались до них неодноразово для того, щоб пришвидшити цю процедуру. До кінця тижня, за попередньою інформацією, очікується візит якраз представників АРМИ спільно з новим управителем сюди на територію Львівщини. Вони хочуть поїхати на ці підприємства, познайомитися з колективом, подивитися, яка там ситуація. І я маю надію, що в найближчий час воно все буде врегульовано. Ми максимально від себе так само і звертаємося, і просимо, і надаємо документи для того, щоб мати можливість вчасно почати опалювальний сезон як в Новояворівську, так і в Новому Роздолі.